Історія взаємовідносин 24-річного чоловіка із наркотиками тягнеться з його повноліття. Жага до кайфу переслідує В'ячеслава усе доросле життя. Употребляв я в основному хімічні вещества, такі як амфетамін, спайсові вещества і все тому подобне. Світогляд, здавалося б, змінила війна. Під час служби в ООС хлопець перестав вживати наркотики. Я служив в 17-й танковій бригаді, яка дислокується в місті Кривий Ріг. І на той момент, коли я був в зоні ООС, вона перебувала в місті Сіверськ, Донецька область. Це був період з апреля 19-го року по октябрь. Там вещество, звісно, я не употребляв і не бачив, щоб хтось із моїх сослуживців робив би це. Та повернувшись додому, В'ячеслав потрапив у звичне середовище. У колі спілкування з'явилися старі знайомі. Із собою у життя молодого чоловіка вони повернули зниклих на той момент привидів дурману. Стрибок у наркотичну безодню призвів до серйозних наслідків. Зовсім скоро В'ячеслав залишився наодинці із проблемою. Найрідніший член його сім'ї, бабуся, не стала миритись із ситуацією. Проживав я на той момент з бабушкою. Ну, як на сьомій квартирі проживав. И произошел у меня срыв, и меня вежливо попросили уйти, но я понимал, почему, из-за чего и как. И я ушел, и не все люди, правда, отвернулись от меня. Был один хороший человек, который меня сюда привез, в центр. Как бы жить мне негде было, денег, чтобы оплачивать центр, тоже нет. Ну, люди как-то, не знаю, я очень сильно удивлен и до сих пор не верю, что я здесь. Друг привіз В'ячеслава до реабілітаційного центру відкритого типу «Вихід є». Його колектив допомагає людям побороти залежність шляхом психологічної реабілітації. Перший етап – це адаптація. От як Славик поступив, він недельку адаптується, привикає, розбирається з собою, з ним індивідуальне консультування проводять психологи. Далі він включається в групову психотерапію, де учасники цієї групи підготовляються до письменних завдань, розраховано це на 2 місяці. Після окончання цієї програми чоловік переходить на амбулаторне лечення, де іноді знімають квартири, місцеві вони живуть у себе вдома і приходять, з ними теж буде наступний спеціаліст. Заняття відбувається за чітким розкладом. Людині демонструють ті аспекти життя, які вона втратила у погоні за наркотиком, або ж задоволення, переживання яких не уявляє без застосування допінгу. Під час зйомок сюжету, наприклад, клієнти вирішували питання щодо прогулянки на берег річки. За это время, которое здесь пробывают люди 3 месяца, наша задача ознакомить их с таким досугом, как в театр поход, в кино, те мероприятия, даже пожарить шашлык и пожарить его без пива, без какого-то вещества алкоголя. И ребята играют в игры, и запланирована через неделю у нас игра в футбол с командой там, другого центра. Через стіни центру пройшли вже 350 наркозалежних. Півсотні з них і досі залишаються тверезими і не повертаються до кайфу. І це, з огляду на проблему, немалий відсоток. Однак закладів із подібною філософією і терапією – одиниці. Показники кількості залежних у місті – одні з найвищих в Україні, зазначають наркологи. Якщо у нас зараз 1783 наркоманів, общий учет, то всего 46 со стимуляторами. Это с диагнозом, понимаете? Для того, чтобы узнать истинную цифру, нам говорили еще в 80-е годы, и в 90-е, и сейчас, и то, что у нас сейчас есть в городе Грюмруге, давайте 1700 нужно умножить хотя бы на 5 или на 6. Вот это будет ориентировочно, вот то число наркоманов, которые живет, о которых мы не знаем. Проблему стимуляторів, ейфоретиків та подібних хімічних речовин недооцінюють, кажуть наркологи. Отримати залежність можна дуже швидко. Дуже швидко викликають залежність. Дуже швидко. Достатньо одного разу спробувати, необычайний прилив сил, енергії. Це все закінчується дуже плохо. Я спеціально ходила на вскриття, щоб подивитися внутрішності людини, який умер від стимуляторів. Мышечная масса нашего сердца считается самый лучший мышечный крупный орган, то это просто была тряпка, которую вот так сжимали постоянно.
Із небезпечним та підступним гравцем, наркозалежністю, В'ячеслав боротиметься з допомогою професіоналів. Поряд – партнери по команді, готові у будь-який момент підставити плече. Ми будемо стежити за результатами терапії, аби переконатись, що справді вихід є. Денис Пляц, Роман Кравченко, «Постфактум».